Як добре тим, у кого одні штани і один ремінь до них. Ця солодка парочка розлучається доволі рідко, тільки під час прання. А от шанувальникам різноманітних ременів не позаздриш. Де тільки не доводиться вишукувати ці шкіряні стрічки. А все тому, що в сучасних шафах місце під них передбачене доволі рідко. Виправляти цю прикрість будемо, як завжди, вишукано і зі смаком у компанії нашої дизайнерки Тетяни Борщевської. Тані, доброго ранку! Добре утро! Таню, и что мы с этим будем делать сегодня? Сегодня мы будем делать вешалку для ремней. Для этого в ближайшем гипермаркете мы приобрели деревянные плечики недорогие, а также вот такой вот набор дюбеля и потолочный крюк. Так, у будівельно-господарському гіпермаркеті ви знайдете абсолютно все, що стане вам у пригоді для ремонту. Від цвяха до готового дерев'яного будиночка. Теперь с помощью рулетки мы делаем разметку. Таня, ты не только дизайнер, ты еще и поэт. Для разметки використаємо звичайний маркер. Приблизна відстань між позначками 2 см, щоб ремінцям було не затісно. Теперь с помощью шуруповерта делаем отверстие. Оскільки свердлимо ми тендітну поверхню вішалки, ми обрали тоненьке свердло по дереву. Кілька хвилин і вуаля, вішалка з перфорацією готова. Отже, ми просвердлили дірочки, а що далі так? А далі все просто. Тепер просто вкручуємо стильові гачки у вішалку. Зверніть увагу, навіть додаткові інструменти не знадобляться. Якщо ви все розмітили і просвердлили, правильно? То проблем з крученням крючків у вас не возникне. Ідея проста, як і все геніальне, а її втілення займає всього півгодини. Ну, а фінансові вигоди, зрозумілі вже зараз. Вся конструкція нам коштувала лише 11 гривень. Я думаю, що жінки по достоинству оцінять цю ідею, а мужчини, звісно, допоможуть її воплотити.